Астрологічний прогноз на 25 вересня. Овени. Активний творчий день. Сьогодні ваша ділова активність принесе довгоочікувані результати, можливі успіхи в професійній діяльності, життєрадісність, оптимізм. Хороший період для творчих професій. Але не довіряйте стороннім радам, не йдіть на поводу емоцій. Перевірте свої ідеї логікою, здоровим глуздом, інтуїцією. Тільці. Приготуйтеся до проблем на роботі. Можливі конфлікти, непорозуміння або підступи недоброзичливців. Зберігайте спокій. Знайдіть компроміс і все буде гаразд. Не втрачайте можливості змінити на найкраще своє особисте життя. А така можливість, як обіцяють планети, у вас обов'язково повинна з'явитися. Близнюки. Ймовірно, погіршення самопочуття, головний біль, млявість, загострення хронічних захворювань. Слід зайнятися зміцненням власного здоров'я. Хвороба в цей день може придбати тяжкий характер. Приготуйтеся до проблем і на роботі. Можливі помилки, прорахунки, непорозуміння, всілякі конфлікти в спілкуванні з оточуючими. Раки. Весь день ви будете сповнені енергії і можете відчути невиправданий оптимізм. Але це не зможе допомогти вам подолати труднощі. Вам буде складно оцінити ситуацію і зробити здорові вчинки. Крім того, багато хто з вас відчують таємного недоброзичливця. Ви не повинні давати волю своїм почуттям і бажанням, щоб не зіпсувати успішний хід справи. Леви. Сьогодні ваша ділова активність принесе результати, однак це мало позначиться на вашому фінансовому становищі. Гроші будуть іти так само легко, як і прийшли. Підтримка вищих осіб і проведіння забезпечить успіхи у професійній діяльності. Життєрадісність, оптимізм сприятливо позначиться на службовому положенні і авторитеті. Діви. Активний творчий день. Сьогодні ваша ділова активність принесе довгоочікувані результати. Можлива купівля дорогої речі, яку ви давно хотіли придбати. Деяку емоційну нестійкість ви зможете подолати здатністю цілком занурюватися в роботу. Ваша чарівність посилиться, що сприятливо позначиться на відносинах з оточуючими людьми. Терези. День проходить під знаком духовного перевтілення, подолання сумнівів. Цей день покаже, наскільки найближчим часом зміняться ваші плани. Зростають духовні, творчі, сексуальні можливості. Ймовірно, намічені плани зазнають змін. Слідкуйте за прикметами. Скорпіони. Важкий день, пов'язаний з відпрацюванням кармічних боргів. Можливо, що проблеми минулих років, про які ви вже стали забувати, випливуть назовні і стануть причиною змін у житті. Велика необхідність реальної оцінки того, що відбувається. В цьому випадку вам буде легко зробити деякі зміни і зміцнити своє становище. Стрільці. Вкрай несприятливий день. Приготуйтеся до проблем на роботі. Вірогідні помилки, прорахунки, непорозуміння, всілякі конфлікти в спілкуванні з оточуючими, розбіжності практично з будь-якого приводу. Довірливість і податливість сторонньому впливу можуть змусити вас поступитися своїми принципами. Козероги. Здатність цілком віддавати себе роботі допоможе впоратися з деякою емоційною нестійкістю. Постарайтеся позбутися упередженої думки і суб'єктивних оцінок. Водолії. Можливо, що проблеми особистого життя позначаться на професійній сфері. Ймовірні ускладнення у відносинах з начальством, втрата роботи або зміна діяльності. Вам необхідно реально оцінити те, що відбувається. Пам'ятайте, що зараз не час відмовлятися від взятих на себе зобов'язань. Вам доведеться платити за свої помилки і прорахунки. Риби. День символізує зміни і трансформації. Багатьом рибам пощастить співпрацювати з людьми, здібностями і успіхами яких вони давно захоплювалися. Однак всі ваші таланти і здібності реалізуються тільки за умови готовності до конкретної роботи.
Можливо, ви зможете здійснити позитивні зміни в особистому житті. Це був гороскоп на 25 вересня.